Keter deler kevseri aya Muhammed icdeyu Resul ay tar içmezim ay ümmetim içmeyince Hakkun la ilahe Вже другий рік поспіль мусульмани України вимушені зустрічати та проводжати благодатний місяць Рамадан в умовах війни. Але, як сказав посланець Аллаха, саляллаху алейхі васелем, боротьба на його шляху є вершиною віри. Ми висловлюємо велику подяку всім воїнам, які захищають нашу країну. Та дякуємо всім мусульманам світу, які допомагають та борються за волю і незалежність України. Всіх зі святом Рамадан. Рамазан байрамынас мубарек олсун. Байрам шерифлеріңіз хайрлы олсун.